Завершення проекту. УКП «Електроавтотранс» підбили підсумки кредитування ЄБРР для оновлення тролейбусного парку депо. Загалом місто отримало 20 нових тролейбусів білоруського виробництва. 23 були закуплені за кредитні кошти, решту 6 – за грантові. Ми змогли зекономити певну частину коштів, це близько 200 тисяч євро. Ми перекинули, саме в грантовій частині, ми перекинули один тролейбус кредитний і придбали його за грант. Тобто у нас був грант в 1 мільйон. Для того, щоб грантові кошти не пропадали, ми змогли та зекономлену частину, ми перекинули один кредитний тролейбус в грант, таким чином зменшивши суму кредиту. І завдяки цьому фактично ми змогли ще доставити кондиціонери салону. Представники Європейського банку реконструкції та розвитку відзначили, місто виконало всі проектні умови у встановлені терміни. Тому зараз вони готуються до наступного етапу – будівництва тролейбусної лінії, яка має з'єднати мікрорайони БАМ та Пасічна. Сподіваюся, що найближчим часом підприємство отримає і результати тендеру по лінії, про яку згадував міський голова, відповідно, буде завершений і наступний етап проєкту. Тому от, я думаю, що до активної співпраці ми спільно будемо, спільно з містом, спільно з підприємством це все опрацьовувати. Згадали чиновники і про дуобуси, які повинні стати альтернативою будівництва тролейбусної лінії з Європейської площі до БАМу. Це розраховують зробити за підтримки Європейського інвестиційного банку. Міський голова Руслан Марцінків каже, планують якнайшвидше розпочати закупівлю цих транспортних засобів. Однак цей процес може загальмувати бюрократична система. Погодження, на жаль, в державних органах, Міністерства фінансів, інфраструктури, оці всі бюрократичні речі, вони є саме є найгірші. Тобто від міста ми всі папери дуже оперативно готуємо, тобто ми десь в цьому вже навчилися працювати, ну, але є ті бюрократичні процедури, які, на жаль, сьогодні не завжди дозволяють оті міжнародні кошти, які дають в Україні, скажімо, залучити по максимуму. Окрім того, у депо запевнили, готові до запуску електронного квитка. У всьому комунальному транспорті вже встановлені валідатори. Зараз триває налаштування білетного сервера – єдиної системи, яка буде контролювати оплату проїзду. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.